призив організовано відповідно до звернення командування Національної гвардії з метою докомплектування військових частин до необхідної кількості військовослужбовцями. Згідно планового завдання, з Хмельницької області буде призвано на строкову військову службу 45 подолян, які будуть проходити військову службу відповідно в місті Львів, в місті Вінниці. Віковий ценз від 20 років до 27 років. І особовий склад поповнення, призиваються на строкову військову службу, до, скажімо так, до зони проведення антитерористичної операції привлікатися не буде.